На Прикарпатті посилено контроль за якістю питної води. Найбільше це стосується тих, у кого є власна криниця. За словами начальника Івано-Франківськводоекотехпрому Миколи Саєвича, його підопічні проводять аналізи води кожні 2 години. Поки що в Івано-Франківську таких випадків не було. Ми це контролюємо, стараємося знезаражувати. У нас нова система знезараження стоїть, яка за рахунок коштів кредиту Світового банку ми купили. Це американська система, де ми самі виробляємо знезаражуючу речовину, так звані оксиданти, вони теж на основі хлору. Що ж до ремонту доріг, за словами головного комунальника міста Михайла Смушака, на сьогодні 40% запланованого ремонту автошляхів в Івано-Франківську вже проведено. До кінця 2016-го планують освоїти близько 15 мільйонів гривень. Необхідно передбачати, стратегічно дивитися на ремонт доріг і передбачати наперед. Скажімо, ремонт мереж, що дуже важко робити мережі і після цього зразу асфальтувати, тому що необхідно, щоб дорога відстоялася, щоб відповідно просіло полотно і розкопка відповідно потім, коли вже заасфальтується, не просідала. Аналогічно необхідно наперед займатися проєктуванням, тому що не хочеться робити просто там заасфальтувати дорогу в існуючих межах, хочеться зробити цікаві проекти. З організацією дорожнього руху зміненою, тротуарами відповідними, там велоінфраструктурою, озелененням. Тепловики звітують, що готові до опалювального сезону. У свою чергу міський голова каже, що потрібно подумати, як зробити на місцях так, щоб зменшити тарифи на теплопостачання і підготувати відповідне звернення на сесію міської ради.